З нагоди 30-річчя Дня Незалежності України ми погасили спеціальним художнім штемпелем спеціальний художній конверт, власне, з марочкою. Ви бачите, що він дуже цікавий, автентичний. Дуже приємно, що якраз підписи очільників області і міста назавжди закарбуються на цих художніх конвертах. Ці конверти на згадку залишаться в міській раді, обласній раді, в облдержадміністрації і один конверт в Укрпошті.